Добрий день. Вас вітає київський спортивний магазин «Галавіва», який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную рюкзак від німецької торгової марки «Deuter». Модель називається «Walker 24». Колір цього рюкзака має цифри 2275 чи назву «Жаде Іві». «Жаде Іві» – це колір, мається, який використовується в виробництві цього рюкзака. Даний рюкзак для того, щоб мандрувати, ходити в походах. Також дуже комфортно з цим рюкзаком школярам ходити до школи, тому що цей рюкзак може розташовувати у себе комп'ютер, стандартний комп'ютер розміром 15,6 дюймів. Тобто гарний рюкзак на всі випадки, як подорожей по різним странам, також і для того, щоб містом ходити в школу. Рюкзак Deuter, чим його особистість, тому що бачите, ось у нього така кришка, скажімо так. Він закривається ось так, хоп, і все. Тобто, це більш зручніше. Тому, якщо дощ, якщо щось трапляється, бруд, то ваш внутрішній карман дуже надійно захищений. Тому що, якщо багато рюкзаків мають зіпи, тобто молнію з верхньою частю, да, воно захищено, да, воно волого захищено, але цей рюкзак має внутрішню антиводну покриття, тобто волога не проникає через оцю внутрішню частину тканини. Воно вологостійка. Кришка, скажімо так, верхня, завжди закриває те, що знаходиться в рюкзаку. Якщо піде дощ, ви завжди маєте надійний захист внутрішньої частини. Тому цей рюкзак походах більш цікавить. Багато рюкзаків, які використовують альпіністи, мають іменно ось таку верхню частину. Вона надійно захищає від бруду. А коли ви відкриваєте, тут у вас тільки один мотузок. Ось, ви його потягнули і вже зручно сюди потрапляти. Не треба ніяких зайвих отих рухів, тобто коли зима, вода йде, то постійно щось може зацепитись. Замок металевий може десь перекосити. Тут мотузок. Ви затягнули і надійно закрили, щоб речі не випадали. Верхню частину закрили, щоб волога не попадала і бруд. Тому і надійність, і зручність цього рюкзака Walker 24. Як ви бачите, оця частина, вона з такого матеріалу вологостойкого. Внутрішня частина, вона з матеріалу вологостойкого. Це надійність. Ось карман, який можна покласти комп'ютер розміром 15,6 в рюкзак. З боку рюкзака є у нас зіп, як його кажуть. Оце, бачите, хопа, і відкрили. Це для того, щоб зручно було сюди класти той комп'ютер, який ви маєте. Ну, звичайно, якщо дощ йде зверху, то збоку воно ж не буде капати. Але якщо і буде капати, то подивитись, тут є ось така внутрішня перегородка, яка запобігає попаданню вологи внутрь. Тому, коли ви закриваєте цей зіп, цю молнію, внутрішня частина захищена від вологи. Ну і зручність доставання комп'ютера збоку більш, звичайно, приваблива. Тому і цей рюкзак, якщо люди бажають мати гарний захист комп'ютера, він підходить. Це внутрішня частина одна, ну і друга тут є ось для того, щоб покласти якісь бумаги, речі. І третя, ось це ось так. Це основний відсік цього рюкзака Walker 24. 24 мається на увазі об'єм. Ну і другий відсік, маленький, куди завжди кладуть там гаманець, гроші, ключі. Ось він такий невеликий. І тут є ось для ключів отакий мотузок нейлоновий. Натягнули, на кнопку нажали, підняли. Оп, потім захист, застібнули. Ну і для
ручок, для карандашей, щось туди покласти, невеликий відсік, дуже надійно буде захищати ваші речі. З тильної сторони рюкзак має дві паралонові частини, вони ізогнуті для того, щоб було комфортно носити рюкзак Walker 24. Ці паралонові частини мають посередці прорізь і ось так перечені теж прорізі. Тобто повітря рухається, сама частина перфорірована, як ви бачите, сіточкою, ось так. І надійно лямки. Лямки мають між собою перегородку, яка відстьогується, застьогується. Тобто, якщо ви будете рухатись, бігати, можна надійно застьогувати оцей лямки на груді. І оцей механізм, він регулюється по висоті. Тобто, якщо щось там, дівчина чи хлопець, груді потрібно там, щоб було зручно, воно регулюється за висотою. На поясі теж можна застібнути цей рюкзак. Вокруг талії застібується ось цією застіжкою. Все надійно, все зручно, все комфортно. Ну і по бокам, звичайно, це ось стоїть тут, можна покласти у нас карман для фляга-тримача з одного боку, а з другого боку у нас карман, який достатньо широкий, сюди можна клати ще якісь речі. Звичайно, карман волого захищен, теж надійність цього рюкзака. Ну, ось такий рюкзак, якісний, надійний, комфортний, волого захищений і достатньо об'ємний в користуванні. Є важлива річ, він підходить як хлопцям, так і для дівчат. Можна класти комп'ютер, як тут і показують, лаптоп, комп'ютер, ну, 15,6 дюймів. Важить 850 грамів. Якщо ви бажаєте купити цей рюкзак від торгової марки Deuter, модель називається Walker 24, колір називається Jado Eve, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки. Придбати бажаєте, переходьте по посилці нашого YouTube-каналу Віловіва на сайт віловіва.com.ua і там замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!